Національний природний парк Подільські Товтри є одним з найбільших в Україні та Європі. Він є одним із семи природних чудес України. Та чи є можливість, чи є бажання і ресурси належним чином дбати про цю перлину Хмельниччини? Вітаю вас, я Анна Бендюх. В прямому ефірі «Тема». Сьогодні ми говоримо про збереження різноманіття природного, збереження історичних пам'яток і культурних пам'яток, а також природних унікальних місцин на Хмельниччині. Хмельниччина більшості мало відома як земля курганів. Разом з тим, у межах найбільшого в Україні національного природного заповідника Подільські Товтри, який є водночас і одним із найбільших таких об'єктів у Європі. Їх налічується більше двох десятків. На жаль, слідкувати за їх збереженням, консервацією та недоторканністю немає кому. Схоже, що немає кому берегти не лише унікальну археологічну спадщину, а й біологічне різноманіття в межах одного із семи природних чудес України. Підтвердженням цьому стала чергова пожежа, яка спалахнула на Гусиковій горі, археологічному об'єкті та домівці для десятків червонокнижних рослин. Попередили зразу ж Міністерство надзвичайної ситуації, наші місцеві служби, і вони приїхали і допомогли загасити цю пожежу. Але хотілося б, щоб таких випадків не траплялося. Так виглядала Гусикова гора до того, як її з'їв вогонь. А такий вигляд вона має нині. Запах згарища досі в повітрі, хоча після пожежі минуло 10 днів. Було красиво, дуже, коли воно все зелене було. До цього згарища це було дуже красиво, все вигорило, вся трава. Ну, в основному, бачите, там в самому переді там є поскоджені сосни, берези. Ну, тут акація ще стрималася. Ну, так от. Бачите, які наслідки зробилися. Що могли, то вони потушили. Ну, молодці, що вони спасли далі цю нашу красоту. Скільки часу має пройти, аби її знову облюбували унікальні види рослин, сказати важко. Та й не просто спрогнозувати, які із них матимуть взагалі можливість відтворитися на цій землі. Вогонь був дуже страшно, переживав, що воно взагалі не кинулося оцею сою, яка суха, значить, і не перейшло на лісову полосу, і не зробило б ще гіршою, скажімо так. Малесенька людська недбалість виникає цю ситуацію. Трошки вітру, і це є біда. І десь через днів 3-4 ми таку саму ситуацію бачили біля нашого саду. Значить, зі сторони вівся, хтось кинув окурок, значить, на стерню. І таким чином була також, Альберт Іванович дуже різко зреагував. Дві пожарних машини приїхали буквально в течение 15 хвилин. Цю пожежу теж було ліквідовано. Була загроза знищення досить великої площі, десь під 100 гектарів кукурудзи. І відповідно була загроза, що цей вогонь міг перекинутися в садок, якому теж суха трава і мав бути. Тобто біда для всіх біда. Місцеві кажуть, що як палала Гусикова гора, видно було за десятки кілометрів. Виїхали одним відділенням. Потім зразу другим. Оперативними діями нашого підрозділу пожежа була локалізована і в подальшому ліквідована. Також ще приїхав трактор, який обворав сусідні поля, щоб пожежа не поширювалася далі. Наші інспектори, які в'їжджали на місце, склали акти, акти передані міліцію. Міліція далі буде відкривати кримінальну чи яку там справу, буде розслідувати даний випадок. Цього року заповідна Гусикова гора – не перше згарище в межах Національного природного парку Подільські Товтри. Та, кажуть місцеві, одна із найбільших пожеж. Поліція ж констатує факт. Була відправлена група реагування патрульної поліції. При виїзді на місце пригоди було встановлено, що дана гора була частково вигорена і пожежа далі розпространялася і на... Получається на поля, які знаходяться поруч. При спілкуванні з жителями регіону, які там проживають, сіл навколишніх, встановити особу, яка могла би бути причетна до цього пожежі, встановлено не було. Ну, на даний час ми пробуємо встановити дану особу. В разі встановлення дана особа не притягнута до відповідальності за самовільне випалення рослин або її залишки. Санкції якої передбачає ця стаття 77.1 Кодексу України про адміністративне правопорушення, і санкція якої передбачає накладення штрафу від 10 до 20 неподатковних мінімумів громадян і на посадових осіб від 50 до 70 неподатковних громадян.
Однак у Сатанівській зоні брак уваги та фінансування відчуває не лише Гусикова гора, а й дендропарк. Схоже, до його впорядкування руки не доходили вже не один рік. Там такі екзотичні рослини, я знаю таке біле лататі, там такі деревоподібні піони, от на дереві росли такі великі, крупні піони, голубі ялинки. Багато таких рослин, що я навіть не знаю їх назви. Це був, ще кажуть, з Покрівки, він був директор верстату будівного заводу «Соха». І це він звозив такі дуже рідкісні рослини, і от там вони висаджували. Дендропарк знаходиться у незадовільному санітарному стані, є захаращення, не проводяться заходи зачищення. Крім того, ми бачимо, що тут колись була облагороджена територія, були алейки, були східці, вони на даний час в занедбаному стані, засипані, багато є порослі, яка неконтрольовано захаращується територію, і ніякі заходи по утриманню належного стані не проводяться. Скільки ще невирішених проблем криється за яскравою обгорткою одного із семи природних чудес України, сказати важко. Хочеться сподіватися, людська недбалість не обернеться черговою катастрофою. Нагадую, в прямому ефірі тема. Я Анна Бендюх, переклад на жестову мову Ольги Рибак. І нині ми говоримо про проблеми заповідних зон і не лише. Телефон прямого ефіру незмінний 61 90 60. А у нас у студії сьогодні експерти і люди, які, по суті, дотичні до того, аби навести лад на цій території і загалом на території заповідних зон Хмельниччини. Знайомтеся, Анастасія Чайковська, начальник відділу природних ресурсів заповідної справи, екомережі та поводження з відходами Департаменту екології та природних ресурсів Хмельницької облдержадміністрації. По ліву руку від мене Олег Ліщук, начальник відділу Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області, та Наталія Міронова, голова Хмельницького обласного осередку Всеукраїнської екологічної ліги, завідувач кафедри екології Хмельницького національного університету. Також у цю студію ми запрошували директора Національного природного парку Подільські Товтри Андрія Плотняка. Чекали і в цій студії на голову об'єднаної територіальної громади. Проте останній сказав, що має нагальні справи з вирішенням земельних питань мешканців його об'єднаної громади. А директор Національного природного парку забув за запрошення. Отака ситуація, отаке ставлення до проблеми. А моє перше запитання, пані Наталії, все-таки до вас. От ви, як еколог, побачивши оці кадри, перші емоції ваші? Звичайно, серце криється, тому що мова йде дійсно про такі території, гарні, красиві, цінні, які ми повинні плекати для того, щоб вони залишилися для майбутніх поколінь. І зрозуміло, що такі пожежі, які трапляються особливо на об'єктах природозаповідного фонду, а нам приходилося бачити це і на Хмельниччині, і на території Національного парку Подільські Товтри, і минулого року на території Національного парку Мале Полісся, вони, звичайно, наносять величезну шкоду. Тому що те, що ми от по минулому року бачили, нагадаю, минулого року вигоріла в нас журавлине поле, так? Так. І от якраз по тих наших спостереженнях не можна до кінця бути впевненим в тому, що це може відновитися. Але там були, скажімо, ті ділянки, які дають надію на те, що це може відновитися із часом. Що те, природа що... сама наперекір людині так, зможе... Так, вона відновить свій потенціал. Те, що от бачила зараз в цьому сюжеті, звичайно, це дуже така картинка, яка не дає впевненості в тому, що насправді от найближчим часом вдасться відновити все те, що там було, тому що інший клімат, інша ситуація зовсім, і тому це звичайно втрата. І тому, я думаю, біологам і екологам потрібно думати для того, щоб потім створювати по можливості такі умови, які можливо
зможуть, ну, забезпечити якесь відновлення, угу. Да, для того, щоб це все відновилося. І зрозуміло, що таких випадків максимально всіма силами, територіальними громадами, відповідальними особами, ті, які, ну, скажімо так, мають повноваження, мають обов'язки для того, щоб ставити якісь перешкоди для того, щоб взагалі виникали такі ситуації. Тобто превентивні заходи повинні бути безпрецедентні, тому що насправді дуже прикро дивитись на те, що от сьогодні маємо. Сьогоднішня, скажімо так, бездощова, ну от зараз кілька днів ми спостерігаємо невеличкий дощик, можливо, щось дасть там відродитися, я так розумію, так? Чи гарантувати абсолютно сьогодні на якесь відновлення? Це важко говорити зараз наразі, тому що це потребує серйозних досліджень. Одним дощиком не може обійтися, і я думаю, що кожен науковець не візьме на себе відповідальність сказати, чи відновиться от наступним літом, чи не відновиться, угу. Чи на це буде потребуватися кілька років. І взагалі, можливо, це буде якась інша екологічна система, яка вже виникне от на тих умовах, які на сьогодні мають місце. Анастасія, скажіть, будь ласка, а от хто мав би відповідати за той об'єкт, чи він є об'єктом заповідним в цій заповідній зоні? Тому що теж є різні зони, є різні там господарі, ми там в сюжеті свідки говорили про садки, які там ведуть господарську діяльність, теж територія Національного природного парку, разом з тим інші власники. Хто мав би відповідати за збереження цієї унікальної екосистеми? Взагалі такого як заповідного об'єкта Гусикової гори на даний час немає. Ця територія лише зарезервована для подальшого заповідання. Але оскільки цей об'єкт знаходиться на території Національного природного парку, тому відповідальність за нього повинен би нести був парк, відповідно до функціонального зонування парку. Угу. І вже залежно від того, яка зона, певні обмеження для цієї території встановлені. Тобто це суто відповідальність парку чи тієї об'єднаної територіальної громади, яка там є, ну, в межах якої знаходиться? Територіальна громада також відповідальна за цей об'єкт, оскільки це їхня територія, вони не повинні слідкувати за об'єктами, які знаходяться на їхній території. Але парк також, у нього повинна бути Державна служба охорони, яка повинна слідкувати за всією територією парку. Олеже Івановичу, ваша думка як людини, яка дотична до вже безпосередньо перевірок, що там не дотримано було, чому так сталося? Хто не догледів, не добачив, не захотів побачити, чогось не зробив в силу якихось певних обставин, не знаю, чи відсутності грошей, бажання робити? По-перше, звичайно, не поставиш на кожному кроці жодних інспекторів, жодну службу охорони. І тут все-таки є певний чинник саме того, що була спекотна суха погода, і ті рослини, які знаходяться на цій горі, вони були сухі. Але все-таки, я вважаю, якщо проводити якусь, як сказала пані Наталія, превентивну роботу, якщо попередження проводити, можливо, десь і в якийсь момент хтось із схаменеться, і цього не зробить. Адже сама досить великий аншлаг про те, що це національний природний парк, там стоїть біля гори, так? А за цим аншлагом ми одразу бачимо і купи сміття, і взагалі ніяка більш системна робота не проводиться. Хто що хоче, там і робить. Там і доріжки прокладені, так як комусь зручно їхати. Зі сторони Державної екологічної інспекції, там єдине, що на даний час залишається, це розрахувати шкоду за подіяну державу відповідно до методик і передати у правоохоронні органи. І те, що не сказав представник поліції, який давав коментар, крім адміністративної відповідальності, може наступати і кримінальна відповідальність. Але для цього потрібно встановити осіб, які вчинили дані діяння. Ну, не знаю, наскільки можливо. Можливо, правоохоронці мають методи для того, аби визначити, знайти тих, хто винен, чи то свідомо, чи несвідомо, за підпал цієї Гусикової гори, яка, до речі, скажу глядачам, що це є не лише об'єкт природний, унікальний, а це ще і об'єкт археологічних досліджень, тому що в підніжжі цієї гори був свого, ну, він є курганом ще ранньо-скіфської доби.
Отака пам'ятка історії, архітектури і природна. Разом з тим вона втрачена на сьогодні, ну принаймні для, мабуть, найближчим часом для дослідників, які вивчають саме те біорізноманіття. Скажіть, будь ласка, Анастасія, а загалом, якщо поглянути на програми, які в нас в нашій області діють, чи є така програма, яка мала би ну, сприяти тому, щоб належним чином виділялося фінансування і доглядалися за цими об'єктами, щоб в тому природному парку було достатньо коштів для, скажімо, для того, аби можливо обирати, зробити ті захисні смуги, ще якийсь ряд заходів проводити? Так, на даний час департаментом розроблена програма охорони навколишнього природного середовища Хмельницької області на 2016-2020 роки. Вона затверджена рішенням Хмельницької обласної ради, і вона включає в себе заходи щодо збереження ландшафтного та біорізноманіття, в тому числі і об'єктів природозаповідного фонду. А саме це винесення меж, розробка проєктів створення нових об'єктів природозаповідного фонду, і на це також будуть виділятися кошти державного та місцевих бюджетів. Тобто виходить, що оця земля, оця Гусикова гора, вона зарезервована була, і хтось мав зробити її заповісти, так? Чи так, як? Яким чином? Повинно було розробити проєкт створення. Хто це мав робити? Це міг робити як департамент, так і громадські організації. Ну, зацікавлені особи могли цим займатися. Тобто просто звичайна громадська організація могла взяти і зробити так, проєкт? Так, могли розробити проєкт створення, подати його на погодження з міністерством. Міністерство би погодило. Якщо погодило, далі вже йшла процедура створення об'єкту природозаповідного фонду. Наталія Геннадівна, наскільки це реально? От такий механізм. І чи можуть громадські організації брати на себе, перебирати повноваження там департаменту чи того самого національного природного парку? Я думаю, що в першу чергу цим повинні займатися фахівці. От. Тому громадська організація, яка в своєму складі містить фахівців, може розробити, але тут головне, що потрібно дотримуватись процедури впровадження. А для того, щоб дослідити ці ділянки, то потрібно фах мати. Тому я вважаю, що не будь-яка громадська організація, а саме та, яка ну, включає таких фахових науковців. І, в принципі, це можуть бути і різні наукові установи, які теж знайомі з цією процедурою, і основне – це можливість визначити ті раритети, які на підставі яких буде наданий певній території статус. Тому що ми знаємо, що і заповідні об'єкти, і території природно-заповідного фонду, вони мають різний статус, залежно від того, яка там є раритетна складова, чи ботанічна, чи геологічна і так далі. Тому я думаю, що, звичайно, що це треба обов'язково зробити, і терміново ті кошти, про які говорила пані Анастасія, вони виділяються для резервування і винесення меж в натуру. Оце якраз саме той фонд, який можна використати для того, щоб дійсно надати там відповідного статусу цій території. Але якщо говорити про утримання в належному стані, то звичайно, що цих коштів недостатньо. І я думаю, що ну, учасники цієї передачі зі мною погодяться, тому що на ці кошти доглядати таку величезну територію неможливо просто із коштів обласного фонду. Тому зрозуміло, що і територіальні громади мають на себе брати такі функції. Тому що я впевнена, якщо накопичуються великі купи сміття, от, то це беруть ніхто участь в цьому. Ніхто ж його не да. привіз десь це з Хмельницького, і інопланетяни, або це туристи, з якими потрібно проводити роз'яснювальну роботу. І от тут якраз частка участі громадських організацій повинна бути більша. Причому всіх, незалежно від фаху, тому що тут це тільки внутрішнє розуміння проблеми і можливість її донести до інших людей. І так само ж, напевно, що і місцеві мешканці в цьому беруть участь. Принаймні, це ми спостерігаємо. Ну, ті купи сміття, які ми побачили в дендропарку, мабуть, все-таки ну, теж їх нікуди не, ні звідки не привезли здалека, а десь з найближчих довколишніх сіл. Разом з тим, хто має охоронне зобов'язання, зокрема, до того самого парку? Хтось відповідає за нього? Чи теж, теж національний парк, природний парк? До Національний природний парк. Угу. Ну так, він має відношення до всіх об'єктів, які розташовані на його території.
Але є такі об'єкти, які знаходяться під охороною саме в землекористувачів. Проте було б доцільно, якби парк у постійне користування взяв собі ці об'єкти, які на території, і вів контроль та охорону за цими об'єктами. Тобто може бути, до прикладу, Сатанівська дача, це зовсім інший землекористувач, так? Інший землекористувач і бути під охороною саме землекористувача. Я зауважу, що стосується саме цього об'єкта, то він переданий рішенням Сатанівської селищної ради і повністю несе відповідальність саме Національний парк Вірна, так? Я ще хотів би зазначити, що Національний парк в своїй структурі має і лабораторію, яка мала би здійснювати моніторинг. Адже цікаво було б і дослідити не тільки біологічне різноманіття, а і знати стан забруднення довкілля в межах парку. Але чомусь саме ця лабораторія, вона вже довгий час не атестована. І парку, ну, так зручно говорити, що у нас немає коштів на атестацію. Атестація вимірюваної лабораторії у 2015 році вартувала десь, ну, порядку, якщо повірка приладів і самі роботи по атестації оплачуються, то, мабуть, у 20 тисяч можна було вкластися. Парк видає книги. Якщо ми заходимо на сайт парку, то там вони повідомляють про те, що багато цікавих заходів проводяться, які теж, мабуть, якесь фінансування на це витрачається. А якщо лабораторія атестовується на 3, або в кращому разі можна було атестувати на 5 років, то розділити оцю суму, яка один раз потрачена, на ті роки, і коли є фахівці штатної одиниці, які можуть проводити дослідження, і ті дослідження будуть легітимні, і навіть враховуючи те, що на даний час Державна екологічна інспекція випала як суб'єкт моніторингу із тому що наше положення, яке зараз діє в 2012 року, не передбачає нами функцію здійснення моніторингу, крім кризового, коли стається якась надзвичайна ситуація або її передумови. То, звичайно, що взяти цей регіон під себе і проводити повноцінний моніторинг – це було б дуже добре. Але, на жаль, чомусь і немає співпраці, от ми бачимо по сьогоднішньому дню. Не знаю, Андрій Олександрович не доїхав і, на жаль, апелювати вам нема кому і відповіді та дати на ці запитання теж. Жаль, але, теж. Крім того, зазначу, що про цю пожежу, яка відбулася, керівництво парку по сьогоднішній день нас не повідомило, це ми вже дізналися. Тобто офіційного звернення до вас не було? Звичайно, що мало не було. Мало бути? Ну, мабуть, що. Державна екологічна інспекція готова до співпраці з парком. Ми готові спільно з ними проводити заходи на те, щоб зберігати ту територію, щоб вживати заходів державного нагляду контролю, які передбачені, і на які в нас є повноваження. Але, на жаль, такої співпраці на даний час ми не бачимо зі сторони парку. Я можна скажу, що якщо б була така співпраця, то, можливо, лабораторія, яка працює під керівництвом Олега Івановича, допомогла пройти цю процедуру акредитації, щоб не економити на книжках. Тому що, я вважаю, книжки мають видаватися, і якщо пошукати в інших статтях, то можна знайти ці кошти. І, наприклад, за допомогою інших лабораторій. Тому що все ж таки, от саме в цьому напрямку ми можемо говорити про необхідність, таку дуже важливу необхідність проведення просвітницької роботи, оскільки, як було сказано в сюжеті, що і самі мешканці фіксують те, що якесь підпалювання, напевно, що через навмисне там використання там якогось вогнища або там підпал цигарки і так далі. Тобто це все відноситься вже до свідомості тих людей, які відпочивають на цій території або проживають, і тому не будемо зменшувати просвітницьку складову. Я думаю, що багатьом було би цікаво знати і більше, мабуть, не всі знають про те, наскільки унікальна територія знаходиться в парку Подільське Товтри, що там є і наскільки воно потребує збереження і уваги. Скажіть, будь ласка, Настю, наскільки вам відомо, чи достатньо отих природоохоронців є, щоб можна було за тими територіями слідкувати, заповідними територіями, які є в нашій області? Ну, я вважаю, що на даний час достатньо мало кваліфікованих спеціалістів, саме екологів, які могли б здійснювати достатній державний контроль та охорону цих об'єктів. Тому, як вже було сказано, необхідно підвищення екологічної свідомості населення, щоб вони розуміли, які цінні об'єкти знаходяться на їхній території і що їх потрібно берегти. І починати потрібно з дітей, щоб вони росли і розуміли цінність природи.
зонування, воно в нас проведено повністю вже? В нас є вже ота, скажімо, інвентаризація проведена в області? Ну, зонування по Нацпарку Подільські Товтри так проведено. Є проєкт організації території, відповідно до якого визначено зони, їхні площі та режим. На території і цього природного парку, і парку Мале Полісся в нас є чимало заповідних лісів. Хто за ними має доглядати? Лісівники чи знову ж дирекція одного і іншого парку? Як це відбувається? Парк сам, ну, само собою uh-huh. повинен доглядати за об'єктами, але лісові агентства також повинні, оскільки вони багато лісів у нас знаходиться в постійному користуванні державних лісових установ. Справа в тому, що навіть на території НПП Подільське Товтри є кілька лісокористувачів, які у господарській зоні здійснюють лісокористування. То саме у цих зонах користувачі здійснюють догляд за своїми лісами. Але такі ділянки, як ми бачили на території Сатанівської селищної ради, от там якраз от потрібно санітарно-оздоровчі заходи провести, і це вже мають проводити безпосередньо сили парку. Цього ми не бачимо. Не скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, це заповідний, наприклад, в нас в Кам'янець-Подільському районі, в Городоцькому районі чи Моровецькому є, до прикладу, дрімучі грабові ліси, яким понад 150 років. І це заповідна зона. Хто має зробити так, аби там дозволили, я розумію, на рівні міністерства має бути той отриманий дозвіл на ту санітарну рубку чи за доглядом? Як це має відбуватися? Саме на цих територіях має національний парк здійснювати діяльність. Він має лісовпорядкувальну документацію і всю діяльність лише національний парк там проводить. А у межах господарських зон вже лісокористувачі проводять, які там є. Буквально десь у межах місяця в цій же зоні, в цій же заповідній нашій зоні відбувалася несанкціонована рубка лісів. Так чи ні? Була інформація на території Чемеровецького району, і у нас є матеріали. Державна екологічна інспекція по цих матеріалах повідомляла департамент заповідної справи міністерства і давала відповідні інформаційні запити для отримання інформації від Національного парку Подільське Товтри. Настю, а чи давали дозволення такі? На такі рубки, на такі? Ну, хто дає? Таких дозволів не видає. Хто це видає? На рубки. Угу. Ну, взагалі, якщо це в об'єкті природозаповідного фонду, створюється комісія, яка досліджує певний об'єкт за участю багатьох спеціалістів. Відповідно до акту вже проводяться рубки. Чи входить департамент? Чи може впливати департамент таким чином на ці речі? Ну, департамент входить, якщо це в межах природозаповідного фонду. Проте дозволи на даний час департамент не може видавати, оскільки є невідповідність у природоохоронному законодавстві на даний час. Тобто колізія законів? Жодного дозволу департаментом за останній час не надавалося. А загалом будь-яких дозволів не маєте права видавати? Ну, саме по природозаповідному фонду. Скажіть, будь ласка, от ще відразу запитання в продовження теми, тому що ну, це ціла екосистема. Це і природа, це вода, це земля, це рослини, це дерева, це все. Сатанівська зона, Кам'янець-Подільський район, Чемеровецький район – це ще унікальні води. Тобто і так само на дозволи на користування водою теж не маєте права видавати? Ні, дозвіл на спеціальне водокористування департаменту видається. Як підземними водами, так і поверхневими. Що ж, я хотів би зазначити щодо дозволів і до водокористування. Там, де видаються дозволи на спеціальне водокористування, як правило, є користувач, який здійснює користування. І якщо ми торкнемося саме підземних вод, саме свердловин, то там, де є господар, свердловина упорядкована, за нею слідкують і знаю, як правило, все добре. Але у нас на території області, в тому числі на території НПП Подільський Товтр, є багато свердловин, які свій час покинуті, тому що або перестали здійснювати свою діяльність суб'єкти господарювання, або ліквідовані були. І от саме за цими свердловинами зараз системного обліку немає. Вони не обліковані і можуть бути хаотично закинуті. До речі, в нас з приводу цього є сюжет. Ми зі знімальною групою місяць тому виїжджали в межі Сатанівської зони, дивилися, де є ті свердловини, які насправді мали би бути затампоновані, і яким чином здійснюється нагляд за отим
багатством нашої Хмельниччини. Прошу режисера показати сюжет, а далі ми продовжимо. Містечко Сатанів, що розкинулося поміж рифами та атолами стародавнього Сарматського моря, відоме далеко за межами України не лише завдяки своїй дивовижній історії та мальовничим краєвидам, а насамперед завдяки цілющій воді, саме яку бальнеологічну здравницю сюди стікаються шанувальники здорового способу життя та тихого, неквапливого оздоровлення і відпочинку в обіймах матінки природи. У другій половині ХХ століття тут розпочалася промислова розробка розвіданого з Бручанського родовища та з'явився найдавніший на Поділлі бальнеологічний курорт. Лікувальною водою його забезпечували 7 свердловин. Окрім них, в зоні, що межувала із Бручанським родовищем, з'явилася ще й чимала кількість свердловин, вода із яких використовувалася для технічних потреб. Однак і вона, за словами фахівців, теж є слабо мінералізованою столовою водою. Реально вода, будь-яка вода, яка є в надрах Бручанського родовища, це є лікувальною водою. На сьогоднішній день є 3 свердловини діючі. Я говорю за мінеральну воду, яку піднімаємо ми, да, з глибин землі. Значить, і є свердловини, які дають господарську побудову воду, яку ми рахуємо, що ми не повинні використовувати цю господарську побутові цілі, а тільки цілі лікувальні. Однак ніхто нині достеменно не може сказати, скільки таких свердловин є, бо повної їх інвентаризації досі не зроблено. В департаменті також наголошують, 3 офіційно діючих свердловин із Бручанською нафтусою абсолютно достатньо для потреб усіх лікувально-відпочинкових комплексів Сатанівської зони. А збільшення кількості експлуатованих свердловин лише знизить лікувальні властивості з Бручанської нафтусі. По розрахунках, яких сьогодні є, та вода, яка йде сьогодні з існуючих свердловин, які є законні, можна забезпечити в десятки, в 20 разів більше, ніж є сьогодні відпочивальників і людей, бажаючих лікуватися. Ми знаходимося поблизу села Романівка, де розташована одна із понад півсотні начебто затампонованих свердловин з Бручанського родовища, із якої цілодобово витікає цілюща нафтуся. Скільки таких свердловин достеменно ніхто не знає, адже інвентаризації за останні десятки років зроблено так і не було. Скільки такої води щоденно витікає просто у річку, ніхто не знає, адже подібних свердловин чимало і на Тернопільщині поблизу Скалиподільської, у Сокиринцях, Кам'янці та інших селах Хмельниччини, зокрема у Городоцькому та Чемеровецькому районах. Де б є лікувальна вода, місцеві знають і приходять сюди постійно по цілющу прохолоду. Отаку картину ми застали. Скажіть, будь ласка, Настю, а хто мав би зробити от той реєстр, інвентаризацію всіх цих свердловин? Ваш керівник в сюжеті говорить, є свердловини, знаємо про мінеральну, 3 діючі, 7 загалом, частина закриті, а з приводу решти? Ну, взагалі, постановою Кабінету міністрів України 8 жовтня 2012 року передбачено, що ведення державного реєстру усіх артезіанських свердловин покладено на Державну службу геології та надр України. Тому саме вони повинні володіти інформацією щодо кількості та стану свердловин на території України. В нас є така служба? Хто міг би це робити? Мав би це робити? Ну, є Державна служба геології та надр України, які повинні це робити. Чи маємо інформацію? Чи відбувається це у нас? Буквально на цьому тижні на нараді у заступника голови обласної державної адміністрації Кульниченка Володимира Ілліча це питання піднімалося і зараз організовується якраз ця робота на теренах області. Тобто її донині ніхто не робив? Так, донині це питання було зависле в повітрі. Наталія Геннадійовна, ви як еколог, як активіст, як громадський діяч. От буквально пару днів назад говорили про те, що у нас не вистачає води, що вода втрачається, в колодязях по селах немає води, і це велика проблема, і це пов'язано з багатьма чинниками, в тому числі і навіть із зміною клімату, із тим, що спочатку посуха, а потім, отак, як в Одесі кілька днів тому назад була злива.
Все це, звичайно, наслідки діяльності людської. Але оцей приклад, коли просто тече вода, в нікуди. Свердловина начебто закрита. То це якраз говорить про необхідність більш жорсткого контролю для того, щоб ми не втрачали не просто воду питної якості, а ще і воду мінеральну, тому що вона там вся практично є от такої от гарної якості, вона є мінеральна, і якщо говорити про той скарб, який ми маємо на сьогодні, от, і те, що і ми, хмельничани, споживаємо фактично цю от джерельну воду, то нам це не просто треба за цим слідкувати, інвентаризувати, нам треба це зберегти максимально для наших поколінь, тому що Кам'янець споживає воду поверхневу з Дністра. От. Але при тому всьому, що бачимо такі випадки. Тому, звичайно, що... А ті джерела, які в Кам'янці-Подільському, норми зашкалюють, так? Я хотів би уточнити, що Кам'янець-Подільський має 2 поверхневі водозабори на річці Дністер, і крім того має 17 свердловин глибиною, її свердловини близько 130 метрів глибини. Тобто там теж є і артезіанське водопостачання, і поверхневе, там змішане водопостачання. Але разом з тим, я вже зазначав, там, де є власники свердловин, там все з ними добре, а там, де вони покинуті, це якраз і може бути потенційним джерелом забруднення взагалом артезіанського, в тому числі водоносного горизонту, і це може мати значні наслідки. І ще хотів до речі, які це наслідки? Що це? Що за цим тягнеться? Що це несе? Таке ставлення, не інвентаризовані, не закриті або закриті не до кінця. Чим це може грозити? Я, мабуть, боюсь голос, якби так, навіть цей сценарій озвучити, так. Тому що, якщо не доведе Господь, хтось цим скористається, вже такий теж може бути реакція така. Я думаю, що кожен може зрозуміти, якщо є просто свердловина, яка відкрита, то це є потенційно от тим місцем, куди можна внести якусь забруднюючу речовину, і де вона розповсюдиться вже тільки... Досить такі фахові геологи можуть сказати, і то наскільки це може бути серйозно, надзвичайно небезпечно. Так. Надзвичайно небезпечно, навіть голос ці дійсно сценарії або варіанти навіть і не варто говорити. І просто чітко собі сказати, що потрібно обов'язково провести інвентаризацію, затампувати їх таким чином, щоб не було ніякої можливості і привнесення, і витікання води, і таким чином ми хоча б певною мірою убезпечимо наші підземні горизонти. Але разом з тим, я хотів би провести такі 2 паралелі. Запрошують представників Державної екологічної інспекції у цьому році на презентацію книги «Екологічний паспорт міста Кам'янець-Подільського». Науковці і служби міста Кам'янець-Подільського видають книгу, де є і дослідження джерел, описання джерел, які знаходяться на території Кам'янець-Подільського, і хімічний їх аналіз, і цікаві куточки природи описані. І разом з тим у цьому ж місці є НПП «Подільське ТОВ-3», де працюють фахові науковці. І от чомусь така робота по парку до цього дня не проведена. Хоча я думаю, що всім би було дуже цікаво таку саму інформацію отримати по парку. Запитання риторичне, хто скільки має коштів, наскільки мені відомо, те дослідження, про яке ви говорите, було видано за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку в рамках того проєкту, який був реалізований в Кам'янці-Подільському. Ви знаєте, що зараз, якщо така організація, як НПП «Подільське ТОВ-3», якби там було бажання участвувати в грантах міжнародних, то я думаю, що були б певні здобутки, були б гранти. Наскільки я знаю, парк, в принципі, кілька років, минулі роки я точно пам'ятаю, то він брав участь в грантах, тому що це пов'язано було з охороною водно-болотних угідь. І якраз в цьому плані науковці-кам'янчани, вони працювали достатньо активно. В будь-якому разі. Тобто приклади є, відповісти, апелювати нема кому разом з тим. Наталія Геннадівна, скажіть, будь ласка, що може зробити громадський активіст, проста людина, мешканець того самого Сатанова, Сатанівки, там, Юринець і Кам'янця Подільського, будь-яких там Оринина і так далі, сіл, для того, щоб зберегти
оте надбання, яке ми маємо? Я вважаю, що в першу чергу треба любити рідний край. Тому що якщо ця любов є в людині, ніколи вона собі не дозволить, скажімо так, кинути цигарку або взагалі підпалити стерню. На сьогодні це надзвичайно, зараз осінь, і це надзвичайно велика проблема. І тому, користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх телеглядачів, наголосити на тому, що це шкодить і біоті, і фауні, флорі, і ґрунт змінює свої властивості. Тому, в першу чергу, звертати увагу на те, що ми сьогодні маємо, і намагатися цього не втратити. Починати треба з себе. І якщо б у нас були свідомі мешканці, то, напевно, не потрібно було б активістам-екологам робити якусь спеціальну роботу. На сьогодні ми цього не маємо. Тому я думаю, що, звичайно, громадські організації, які проводять таку просвітницьку діяльність, вони, ну, скажімо так, мають можливість достукатись до мешканців і, ну, трошки покращити екологічну свідомість. Хочеться сподіватися, що інформація, як зерно впаде у вдячний ґрунт. 61-90-60, слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Говоріть, будь ласка. Так. Алло, можна говорити, так? Так, ми вас чуємо, говоріть, будь ласка. У мене питання, в принципі, до всіх присутніх гостей. Яким чином, ми дивилися ефір вже більше півгодини, у мене таке складається враження, що... Алло. Так, ми вас чуємо, говоріть. У мене складається враження, що адміністрація парку... Алло. І в мене складається враження, що адміністрація парку взагалі нічим не займається. Тобто фактично всі говорять про те, що якісь кошти виділяються, щось хтось робить, десь якісь перевірки проводяться. А адміністрація парку, по-перше, то, що директор не приїхав взагалі, не дав ніякі пояснення свої. Можливо, там людина просто не на своєму місці, і там всі працівники того парку не на своєму місці. Відповіді ми дати не можемо, на жаль, нема кому вам відповідати. Ситуація, бачите, Сергій, будь ласка. Звичайно, що сторона, яка не прийшла зараз в ту сторону, які септи звинувачення, це і нечасно, мабуть, і несправедливо. Але разом з тим, я хочу зазначити, що Державна екологічна інспекція відповідно до своїх повноважень здійснює перевірку, у тому числі дотримання природоохоронного законодавства саме адміністрацією НПП «Подільський ТОВ-3». Тобто тепер, після цього, що вже згоріло, перевірити, наскільки... Ми не пов'язуємо з цією ситуацією. Вже в цьому році Державною екологічною інспекцією було проведено спробу провести перевірку НПП «Подільський ТОВ-3», і фахівці Національного парку відмовили тому, щоб посадові особи Державної екологічної інспекції провели цю перевірку, аргументуючи тим, що відповідності до закону про основні засади державного нагляду контролю не пройшов рік з моменту останньої перевірки. 14 жовтня знову НПП «Подільський ТОВ-3» стоїть у плані наших перевірок, і вже пройде рік, і ми от хочемо зайти з Тобто ви вже будете мати перевірку. Можливість сказати на своєму місці, не на своєму, от тоді, і хто буде, можливо, хто виноватий, так? В певній галузі, яка відноситься до наших повноважень, буде дана оцінка. Але я хочу зазначити, що не то є головне. Що таке НПП «Подільський ТОВ-3»? Це незалежно від того, чи це господарська зона, чи це зони інші, там всього 4 види віазон. Це особливий статус, адже на території НПП «Подільський ТОВ-3» забороняється полювання. Будь-який мисливець, який нами чи службою лісової охорони буде затриманий на території НПП, він одразу не буде притягнутий до відповідальності адміністративної, а одразу відкривається кримінальне провадження. І ще багато інших дій, які вчинені на території заповідної території, вони одразу по них відкриваються кримінальні провадження. Але я хвилиночку, я хочу сказати, як науковець, я маю можливість і маю задоволення спілкуватися з тими людьми-науковцями, які працюють на теренах парку, які складали і літопис парку, досліджували ці території. Там надзвичайно потужні фахівці, науковці, які мають ступеня, науковий ступень, яка
кандидатів і докторів наук, тому говорити, шановні глядачі, говорити про те, що там люди знаходяться не на своєму місці, особливо про науковців, це не так. Там дійсно професійні люди, які дуже багато знають і багато років поклали свого життя для створення цього парку, для того, щоб він дійсно мав повністю всі, ну, скажімо так, ту ж саму літературу, в якій описані, які раритети там знаходяться. Ну, я думаю, що навіть оті всі зони, це все, насамперед, мені здається, найважливіше, аби та унікальність цієї території була збережена. Що вона була передана і примножена, наскільки це можливо, в нинішній час. Я би хотів би відповісти пані Наталі про те, що... А це не запитання було. Апелювати, так? Я хотів би так, апелювати. На те, що ніхто ні в якому разі не применшує значимість тих науковців. І я особисто, і мої колеги, ми знаємо і поважаємо весь науковий склад Національного парку Подільські Товтри. Але от ми говоримо саме про ту ситуацію, яка сталася у 2016 році. Про те, що керівництво парку, нове, яке прийшло, різко змінило свою політику у частині взаємодії з Державною екологічною інспекцією. Адже науковці, що таке взагалі парк? Це такий дорадчий орган, який може якісь наукові висновки давати, може давати висновки при отриманні певних дозволів, погоджень. А якщо стається порушення природоохоронного законодавства, тоді або Державна екологічна інспекція, або правоохоронні органи саме впливають на ці ситуації. І ми тільки за взаємодію з науковцями, і я думаю, що це було б тільки позитив для обох сторін. Гості, ще хочу повернутися ще до одного аспекту цієї сьогоднішньої нашої розмови, тієї частини сюжету, завершальної частини першого сюжету, де ми побачили в дендропарку жахливі кучугури сміття. Хто за цим має слідкувати, як має відбуватися та робота, щоб отого жаху, що ми побачили, щоб побачили мої колеги, поїхавши з знімальною групою, щоб там його не було. Настю, яким чином? Хто має контролювати? Тергромада, знову же парк. Ще Державна екологічна інспекція. Державна екологічна інспекція має контролювати чи перевіряти і накладати штрафи. В якій частині департамент може впливати на ту ситуацію, щоб не було там цих кучугур сміття, щонайменше, вже не кажучи про те, там, про ті всі дозволи, а елементарно. Департамент може впливати тільки в частині підвищення екологічної свідомості, роз'яснювальні роботи серед населення. Тому нами проводиться така робота, саме висвітлюється дана тема в засобах масової інформації, на офіційних сайтах. Проводяться бесіди з населенням, семінари, роз'яснювальні роботи. Також департаментом проводились уроки у школах, де це питання також піднімалося. Тобто екологічна свідомість з шкільної парти, з дитячого садка. Окрім цього, що можна зробити? Хто має робити? Державна екологічна інспекція здійснює державний контроль по всій території області, в тому числі на території НПП. Але якщо ми просто виявляємо якусь купу сміття і немає того, хто це здійснив, адже саме порушення триває кілька секунд. Раз, і сміття в нас є, особа пішла. Але ми можемо єдине, що зробити, це розрахувати розмір збитків і передати правоохоронні органи для встановлення осіб. А правоохоронці будуть довго шукати, безрезультатно зазвичай, так? Але якщо систематично хтось виносить туди, то часом можна і піймати когось там, так? Якщо самі ці купи сміття знаходяться на території громади, то сама громада несе відповідальність за те, щоб прибрати, привести територію в належний стан. Якщо у нас є те, що ми бачили на прикладі парку, так? Це саме вже є на території НПП, і саме НПП повинен за це теж нести відповідальність і утримувати належному санітарному стані. Власне, група їхала знімати Гусикову гору, але проїхати повз такої ситуації теж якби неможливо. Наталія Геннадівна, скажіть, будь ласка, у нас є дні, ми виходимо на суботники, ми прибираємо, зазвичай це роблять одні ті самі люди. Зазвичай ми залучаємо студентів, учнівство, і зазвичай прибирають ті, хто не смітять.
Що можемо зробити? Ну, от, на жаль, така риторична ситуація. От дендропарк Сатанівський, так, і дендропарк наш. У нас же теж в місті нашому велика територія, але відділ екології завжди звертається до нас, ми звертаємося до молоді, нашого університету, інших навчальних, вищих навчальних закладів, підключаються школи і таким чином, тому що зрозуміло, що... Підприємства, громадськість, так, активісти. Державні органи так само активно беруть цьому участь. І, на жаль, от дійсно така ситуація, що прибирають ті, хто не смітять. І на сьогодні... Але чисто там, де систематично прибирають. Однозначно. Те, що ми говорили, чисто там, де не смітять, це неправильно. Чисто там, де прибирають. І це вже доведено і закордонним досвідом. Ми вже багато їздимо і бачимо це. Тому, напевно, треба порятись з тим, як проводити просвітницьку діяльність. Напевно, що дочекатися того покоління, яке виросте із розумінням того, що не можна рвати квіти, тому що сподобалось, не можна кидати папірці і залишати після свого відпочинку. Але поряд із цим, напевно, треба організовувати регулярні прибирання. Це важко, тому що коли ми зверталися із таким запитанням, хоча б от по території міста, по наших парках, то прибирають настільки, наскільки це дозволяють кошти, на жаль. От. І тому, напевно, треба або збільшувати фонд, ну це знов-таки риторична пропозиція, того, що нинішню економічну ситуацію зараз всі розуміють. Тому порятунок, знову ж таки, в нас самих. По суті, виходить, що пасивно чекати не маємо як, чекати треба активно, вірити в хороші зміни, разом з тим спільними зусиллями робити кожен на своєму місці маленькі кроки для того, аби унікальність нашої природи, нашої місцини, нашої води, наших рослин, біорізноманіття Хмельниччини, щоб воно було збережене і примножене. На цьому сьогодні тема вичерпана. Дякую всім, хто був із нами. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. Побачимось.